заробітна плата не виплачується, обладнання лежить на складах. І там щось не було виконано. І сьогодні я хочу зараз пояснити шахтарям, що ми знову щось будемо купляти. Ви бачите, якщо не займає позицію незалежного профспілку. Вони сидять на пороховій борсі і під собою підпалюють фітіль, щоб разом полетіти наверх. Я вважаю, що зараз треба знайти компромісне рішення. Давайте ми 2,5 мільйони дамо позику шахті і частину закупимо. Давайте ми знову, я це питання підніму міністра, тому що ми зараз назакупляємо знову. Шахтарі не отримають відповідної фінансової підтримки в частині заробітної плати. І буде міна сповільненої дії. У нас поки що єдина 10-та шахта, яка сьогодні не бунтує. 10-та шахта не стояла під Кабміном. 10-та шахта не була під Міністерством енергетики і вугільної промисловості. Люди вірять нам, і вони вірять в те, що шахта має перспективу розвитку. Якщо його не вирішити сьогодні, завтра шахта буде зупинена Держгідпромнаглядом. Це є безпека людей, це не є якесь обладнання, яке закупляється, щоб воно полежало і чекало. Давайте послухаємо керівництво шахти. 25 мільйонів з 10-ї шахти в минулому році вернулося назад в бюджет. Чому не купили парашути жодні? 25 мільйонів на рахунку було. Почекайте. Які кошти? Це були кошти на розвиток 10-ї шахти, які, вибачте, голова адміністрації через одне місце вибивав. І я собі не міг пробачити того, що вибивши ці кошти, ми їх вернули в бюджет. Як це не ті кошти? Давайте тоді говорити, значить, чому не вносили пропозиції, чому я не поїхав тоді до Демчишина, чому ми не говорили про зміну бюджетного призначення. То ми з жовтня місяця говоримо про парашути. А сьогодні, коли шахтарі підняли планку градуса вже до самого верху, і вони тільки чекають, що ми сказали ні. І завтра вони всі в Києві. Судячи по тим коштам, що ми перерахували в прошлому році за оренду майна, це будівлі 400 тисяч на місяць та обладнання 78 тисяч на місяць, ми перерахували в прошлому році 4,3 мільйона. Також ми позик повертали 4,6 мільйона. Вже виходить більше, ніж 10 мільйонів коштів. Ви нам дали позику в цьому році на 4,1 мільйона. На 6 мільйонів по-любому у вас залишається. Скільки коштують ваші парашути? Якраз відбувся 22 числа тендер. Є розкриття, і зараз йде процедура визначення переможця. Це буде визначено, це воно до 2 мільйона, до 2 мільйонів. Позиція керівника 10-ї Новоспільської шахти виглядає однобоко. Чому ніхто не говорить про те, що шахтарям 2 місяці заборгованість зарплат, а в мене будівельникам-монтажникам 7 місяців зарплати? Чому про це ніхто не говорить? І ми сьогодні будемо розмовляти... Сергій Михайлович, з ким працюєте? Прошу? З ким? З замовником і з міністерством. Ну. І на сьогоднішній день мене від міністерства... Які претензії до керівника шахти? Бо сьогодні знову розділяють. Я не розділяю. Ви розділяєте? Ви говорите шахтарям зарплату. Ви до мене коли приїжджали останній раз? Я вас перший раз. Я вас перший раз бачу. Я вас теж перший раз, тому що я спілкувався з міністерством, тому що мене міністерство... Двері відкривають тому, хто стукає. До мене стукають шахтарі. Я зараз при вас набираю міністра. От він, його телефон в мене. І говорю з ним і кажу: пане міністр, ми проводимо відповідну нараду. Потрібна ваша згода, щоб зняти напруженість по 10-й шахті, і не шахтарі не бігли, перекривали дорогу в Ягодині і не блокували вхід в ваше міністерство. Погодьте нам, будь ласка, 2,5 мільйони, тому що кошти на рахунку замовника є. Набирайте міністр. Я їм сказав, дайте мені 2,5 мільйони. Все. Світлана Івановна, ви чуєте, що я говорю? Корзун в мене на зв'язку. Ми питання узгодили. Вам треба, щоб я написав це письмово? Ні. Я дякую за те, що ви мене набрали. Значить, мої вітання міністру. Мої вітання міністру. Значить, тоді завтра ще окремо переговоримо про, я вас наберу про мій візит в Київ на наступний рік. Все, до зустрічі. 2,5. Do you have questions? І завтра мені директор шахти доповість. Якщо ні, ми, як кажуть, to be continued.